Мої вітання в ефірі Лтави, кременчуцькі новини. У Кременчуці перевірили стан снігоприбиральної та водовідкачувальної техніки. І в ніч суботи на неділю перейдемо на зимовий час. Про це та інше сьогодні у випуску розпочинаємо. У Кременчуці готуються до зими. Впродовж 10 днів з 7 по 17 жовтня фахівці управлінь з питань надзвичайних ситуацій та житлово-комунального господарства перевіряли наявність і стан снігоприбиральної та водовідкачувальної техніки. Сьогодні відповідні служби звітують – готові ліквідувати наслідки складних погодних умов. Більше розкаже Олександра Демиденко. У місті обліковується 2,5 сотні спеціалізованої техніки, яка за потреби буде задіяна на ліквідації снігових заметів, ожеледиці та підтоплень. Перевірка технічного стану снігоприбиральних та водовідкачувальних машин виявила і незначні, проте однотипні недоліки. Ще необхідно пофарбувати навісні відвали та замінити зношену гуму на спеціалізованих автівках. Втім, вже за тиждень всі ці роботи будуть завершені. 30 жовтня готовність комунтрансу до зими перевірить міський голова Олег Бабаєв. Я думаю, що працівники комунальних підприємств до 30 жовтня всі ці недоліки усунуть. І коли буде проводити міський голова перевірку наявності та стану снігоприбиральної комунальної техніки, я думаю, що ці всі недоліки будуть усунені до моменту перевірки. Щоб Кременчук зустрів зиму підготовленим до будь-яких погодних сюрпризів, наразі, як і щорічно, готується відповідне рішення виконкому про забезпечення безперебійного руху на автошляхах нашого міста. У рамках цього рішення буде сформовано і штаб з координації робіт по прибиранню снігу. У разі необхідності до ліквідації наслідків складних погодних умов задіють не лише комунальну техніку, а й обладнання підприємств різних форм власності. В разі необхідності ми техніку їхню залучаємо і по факту відшкодовуємо всі їхні витрати, всі їхні затрати з резервного фонду, міського бюджету. Схема нас ця відпрацьована, вже неодноразово ми такі роботи проводили. Тобто надзвичайну подію ми не доводимо до надзвичайної ситуації, а спрацьовуємо на запобігання. Тож вже сьогодні можна говорити, якою б суворою не була зима 2013-2014 років, надзвичайні і комунальні служби готові забезпечувати нормальне функціонування міського господарства. Я вважаю головне те, що снігоприбиральна та водовідкачувальна техніка, як показала перевірка, вона в наявності, вона технічно справна і готова до використання. У Кременчуці триває осінній двомісячник чистоти. До роботи комунальних підприємств долучаються установи та організації, навчальні заклади міста. Активно борються з опалим листям і загальноосвітні школи. Сьогодні в об'єктив нашої відеокамери потрапили школярі ліцею номер 4. Учнівський трудовий десант бачила Ніна Карпенко. Адресне місце розташування школи, як то кажуть, зобов'язує, та й погода всіляко сприяє. Тож останній навчальний день тижня перед початком канікул в ліцеї номер 4 оголошено санітарним. В рамках двомісячника чистоти ми намагаємося теж, знаходячись в центрі міста, бути чистими. Посильна праця на повітрі, а точніше на подвір'ї школи, ліцеїстам середніх і старших класів приносить задоволення. Нехитрі знаряддя праці, нескладний процес збирання золотавого листя та обкопування дерев дарують ще естетичну насолоду від споглядання оточуючої природи та, звісно ж, товариське спілкування. Результати суспільно-корисної праці на території ліцею вже помітні. Дітям, звичайно, подобається працювати на природі, тим більше працювати з листям. Дуже жаль, що воно одночасно не злітає, але сьогодні те, що впало, то, я думаю, все ми приберемо і сподіваємося, що нам допоможе комунальне підприємство його вивезти. Дуже вдячні за те, що вивозиться листя якраз цей двомісячник безкоштовно. Звичайно, це ми зекономимо досить таки багато талонів. Сподіваємося, що наш навчальний заклад буде радувати нас чистотою і порядком. Цієї неділі українські автомобілісти відзначатимуть своє професійне свято. Привітали сьогодні у міськвиконкомі і кременчуцьких перевізників. Заступник міського голови Валерій Медведовський відмітив, що міська влада загалом задоволена співпрацею з маршрутниками, адже до зауважень, які виникають у керівництва міста, перевізники намагаються дослухатися. Як повідомили нам самі перевізники, гучно святкувати не планують, під час робочого дня обмежаться солодким столом. Хоч і свято, та на маршрутах пануватиме дисципліна. Запевнив нас начальник транспортного відділу міськвиконкому Володимир Кургаєв, який відповідає за якість перевезення пасажирів у Кременчуці. Каже, розпиття водіями спиртних напоїв на маршрутах виключене, та й на ранок понеділка запланований посилений медогляд.
Обязательно. У нас всегда после праздников, он у нас каждый день такой контроль, ну а после праздников необычный. Поэтому будем за этим смотреть. И уверяю всех жителей города Кременчуга, ни одного водителя на линию не выйдет в каком-то там наркотическом или нетрезвом состоянии. У ніч з суботи на неділю, тобто з 26 на 27 жовтня, Україна переходитиме на зимовий час. Стрілки годинника необхідно перевести на годину назад. Нагадаю, час на годину вперед, влітку і на годину назад взимку. В цілях економії енергетичних ресурсів вперше перевели у Великобританії 1908 року. У СРСР перехід на літній час відбувся 1917. Зазначимо, що починаючи з 2011 року народні депутати пропонували припинити переведення годинників за прикладом Росії. Парламент навіть прийняв постанову, за якою країна повинна була залишитися у літньому часі, але потім її скасували. А багато хто й досі плутається, у який бік переводити стрілки. Ставленням кременчужан до зміни часу поцікавилися наші журналісти. Ні, не знаю. Ну, взагалі-то сказали назад. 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 Вперед, назад все одно. Назад. Ну, у мене дідусь переводить. Так, назад. Назад. Назад же. Как это назад, вперед? Назад. По-моему, назад. Я думаю, что если было 7, то будет 8. Не, 6 будет, то будет 6. Я вибачте, да. Я бы сказала, что это ну, не совсем правильно. Во-первых, это связано с нарушением здоровья, особенно у людей, у которых сердечно-сосудистые заболевания. Не каждый человек может, так сказать, сразу перейти на новое время. Ну, это кто на работу, дети, может, тем проблем, но нам как бы ничего. Ну, я уже привык как переводить стрелки, что нормально. Для меня это ничего, а для детей, я думаю, это плохо. Что позже, раньше переводить, это дети с этим страдают, конечно. Это тяжеловато первый день, а потом нормально. Не потрібно це. Це треба всім закінчувати, як кажуть. В фізичному плані ну, как бы не сильно влияє на мене. Абсолютно все. Я это очень болезненно переношу. Почему? Ну, не знаю чого. Я вже привик в одно время вставати, в одно время кушати, ложитися в одно время, а тут все змішається на один час, так же? Привик вже, ну все одно важко. Один день нічого не рішає. Мені без різниці. Я думаю, одинаково. Привикли. Ми вже пенсіонери, знаємо, коли спимо, коли не спимо. Я привик уже, так що нам вже тільки тяжело. Таке. Став та й пішов. Нам все одно, чи треба, чи не треба. Хоч і тяжело, ну а що ж зробиш? Скай буде так, як положено. Всеукраїнський турнір юних хіміків відбудеться цього разу на Полтавщині. З 25 жовтня по 1 листопада Полтава прийматиме шкільних знавців хімії з усіх регіонів України. Теоретичні і практичні випробування учнів проходитимуть на базі 17-ї полтавської школи. Кременчук представлятимуть Сергій Матюхін, 10-класник ліцею номер 4, та Ярослав Самінін, 11-класник гімназії номер 5. Обидва минулорічні переможці обласного етапу Всеукраїнської шкільної олімпіади з хімії. Готує кременчуцький хіміко-знавців, вчитель Сергій Джавіхашвілі. Звісно ж, бажаємо нашим землякам успішних змагань та перемоги. Завтра о півдні в міській художній галереї на Коцюбинського відкриється виставка під назвою «Гармонія та хаос». У вазі кременчужан представлять 66 робіт живопису молодих художників-аматорів. З авторами виставки сьогодні поспілкувались наші журналісти. Якщо ти не художник за фахом, але маєш потяг до прекрасного, бери в руки пензель і твори. Спробуй передати свої відчуття за допомогою фарби. Саме так людей різних професій об'єднала любов до мистецтва. Автори робіт, представлених на виставці – Ольга Куделя – перукар, Максим Карюк – музикант, Іліана Рязанова – художник-оформлювач. З молодою талановитою парою Ліаною і Максимом ми сьогодні познайомились. Просто неможливо було пройти мимо незвичайного автопортрету художниці. Внешнє все якби красиво і все ясно, а внутрі страх викликає якийсь у всіх людей і з відторженням навіть як-то це все не сприймається. Но на самом деле внутрі не кактуси вот такі, а как раз которые сочные, свежие, и вот они как раз вырастают. И вот здесь то, что будет дальше, здесь тут есть будущее.
Музиканта Максима до малювання спонукала його ж дівчина. Я Ліану почав учити музиці, а вона мене живопись. На виставці представлені персональні картини молодих авторів. Є і спільні роботи двох художників. Можливо, саме такі стосунки вплинули на тематику деяких картин, які приховують певний еротизм. Конечно, хочется, что, чтобы люди посмотрели вот то, что мы делаем, то, что у нас внутри, и ну, как-то попробовали нас понять, или даже не понять, а просто посмотреть, что вот такие мы есть. Чтобы диалог влаштовувати із глядачем. Чтобы люди сами что-то могли понять там и открыть для себя, вот даже они могут посмотреть и не то почувствовать, что чувствовали мы, когда занимались там живописью в процессе. А ну, вот в этом и как бы весь смысл, что каждый находит что-то для себя. Остання з робіт Максима під назвою «Казки вогню» по-справжньому полум'яна. Щоб все горіло, щоб все дишало, щоб все було наповнене рухом. І за музикою, і за живописом стоїть дещо більше, а те внутрішнє таке, може воно такого животного характеру, може воно підсвідоме. І щоб в балансі з цим підсвідомим знаходитись, йому потрібно давати можливість проявитися. Подібний проєкт у міській художній галереї реалізовують вперше. 66 колоритних робіт сучасного мистецтва молодих художників-аматорів. Не прогавте найцікавішого. Відвідайте виставку. Завтра, 26 жовтня, о 12 годині, в нас відбудеться відкриття виставки сучасного живопису «Гармонія та хаос». Я запрошую всіх кременчужан прийти до нас на відкриття виставки, познайомитися з нашими художниками-аматорами. Ця виставка буде працювати до 17 листопада. І дійсно, приходьте – і отримайте естетичну насолоду. Ми завжди вам раді. Хокейний клуб «Кременчук» вдало провів домашню міні-серію з двох матчів проти хокейного клубу «Вітебськ-2». Перемоги над суперником дозволили кременчужанам поліпшити своє турнірне становище. Відтепер підопічні Олександра Савицького посідають 9-те місце у регулярному чемпіонаті відкритої першості Білорусі з хокею серед команд вищої ліги. З подробицями Олександра Демеденко. Суперники кременчужан, білоруський «Вітебськ-2», цього року не дуже вдало виступають у чемпіонаті. Та й лідерами першості вітебські хокеїсти ніколи не вважалися. Хокейний клуб був заснований у 2000 році і вже 14-й раз бере участь у чемпіонаті. Найкращим досягненням першої команди із Вітебська було 4-те місце у розіграші. Перший двобій, який відбувся вчора у льодовому палаці «Айсберг», наші земляки виграли без особливих зусиль. Хоча кременчуцьким уболівальникам досить довго довелося очікувати закинутої шайби. Розпечатали ворота гостей підопічні Олександра Савицького тільки наприкінці першого періоду. Це зробив Валентин Кузьменко. А вже через 4 хвилини рахунок став 2-0 на користь кременчужан, відзначився Владислав Луговий. Другий і третій періоди господарі відкатали спокійно і впевнено. У воротах білорусів побували ще 3 шайби. Двічі вразив ворота суперників Антон Бойков та ще одну закинув Валентин Кузьменко. Підсумок 5-0 на користь хокеїстів Кременчука. Мало у кого із уболівальників виникали сумніви щодо результату матчу сьогоднішнього. Любителі хокею були впевнені у перемозі кременчужан. І вони в своїх оптимістичних прогнозах не помилилися. Команда Олександра Савицького вщент розгромила вітебський клуб. Вже після другої 20-ти хвилинки на табло сяяла вісімка проти хокейного клубу «Кременчук». Натомість проти команди гостей – нуль. Остаточний рахунок поєдинку – 9-0. «Кременчук» команда хороша, ну і... По делу переиграли, так, второй период был провальный, в третьем так, после разговора в раздевалке немножко собрались. Ну еще, честно говоря, судейство, хотелось бы желать лучшего. Наши ребята хорошо настроились, на старте чемпионата потеряли много очков, сейчас как бы отступать уже нельзя, поэтому с таким настроем вот такой большой счет. Наступні матчі наші земляки зіграють на виїзді проти гродненського «Неману-2». На вихідних без опадів. Такий прогноз надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. І в суботу, і в неділю вночі до 9, а в день до 14 градусів тепла. Нагадую, не забудьте ввечері суботи перейти на зимовий час, перевівши стрілки на годину назад. І вже з понеділка дізнаватися про події з життя Кременчука з кременчуцьких новин. На цьому прощаюся. Щасти!